Стартувала львів'яночка на зимовому чемпіонаті України двома перемогами. Дівчата мінімально 1-0 здолали спочатку чернігівську легенду, а потім костопільську родину. Аби посісти друге місце в групі, яке дозволяло би боротися за бронзу, у двох наступних львів'янкам вистачало здобути одне очко. Однак прикрі поразки від київського «Атекса» та першого харківського «Житлобуда» відкинули футболісток на третю сходинку. На жаль, в кінці, напевне, десь недостатньо було через фізичний стан концентрації, і, на жаль, ми пропустили дуже, ну, будемо так говорити, необов'язковий м'яч, який не дав нам можливість сьогодні грати за бронзові медалі. Довелося грати за п'яте місце. Суперницями львів'яночки стала Уманська «Ятрань». В першому таймі на полі точилася рівна боротьба. До гостроти біля воріт справа майже не доходила. В такому ж ключі дівчата розпочали й другу половину. Та коли вже почало пахнути післяматчевими пенальті, гості з Черкащини вимкнули другу швидкість і затиснули господарок у карному периметрі. Зрештою, це принесло бажані дивіденди. Вікторія Корнійчук з близької відстані розстріляла львівські ворота. Це повезло мені. Я дуже хотіла забити проти цієї команди і настраювалася сильно на цю команду, і все зробила для того, щоб виграла нова команда. В останні хвилини матчу уманські футболістки могли ще неодноразово вразити рамку суперниць. Та не дозволила збільшити рахунок голкіпер львів'яночки, яка крутилася як дзига, зреагувавши на кілька ударів і вигравши не одну дуель у нападниці Траня, які раз за разом вивалювалися на рандеву з Іриною Славич. Просто весь час потрібно бути в грі сконцентрованою і, не знаю, для того вратар, мабуть, є, щоб виручати в деяких моментах. Воротар виручав, а в атакувальної ланки вже не вистачило сил, аби спробувати зрівняти рахунок. Напевно, вистачало чуть-чуть концентрації, хоча вони виклались повністю. І у нас недостатньо ротації і стабільного складу. Це не професійна команда. Львів'яночка посіла шосту сходинку. Однак наша команда була єдиним представником першої ліги. Всі інші 9 колективів грають у вищій. Андрій Сиротяк, Роман Басараб, НТА «Спорт».